Сьогодні, 28 березня, будівельники приступлять до першочергових аварійних робіт у будинку, пошкодженому внаслідок вибуху газу по вулиці Юрія Коваленка в Кропивницькому. Як повідомив заступник міського голови Олександр Мосін, роботи стали можливі після збору оперативних даних та отримання спеціальних доручень від штабу комісії СТЕП-ДНС. Наразі мешканців 4 квартир переселено через значні пошкодження помешкань. В самому ж під'їзді, де стався інцидент, є руйнування перекриттів між 5-6 та 6-7 поверхами. Зі всіх комунікацій під'їзду не працюють тільки газові мережі, їх треба перевірити на герметичність. Нагадаємо, 23 березня у багатоквартирному будинку Кропивницького стався вибух газу, внаслідок якого постраждав власник житла. Потрібно виконати перше – демонтаж, у відповідності до розробленої проєктно-кошторисної документації, виконати відновлення будівельних конструкцій, підсилювачі конструкції повинні бути виконані. Аж після того вже можна буде говорити про проведення робіт поточного характеру. Вже надійшло 71 заява від людей. Наші виконавчі органи в цьому працюють, готують відповідний порядок про надання матеріальної допомоги.